До свого професійного свята рятувальники ДСНС Києва завітали до одного зі столичних ліцеїв. Там вони влаштували уроки із поводження з небезпечними предметами. Під час війни це є особливо актуальним не лише на відносно мирній території України, а по всій країні. Адже ракети чи шахеди не завжди вибухають і можуть бути небезпечними на землі. Окрім ліцеїстів, у залі до уроку долучилися тисячі дітей онлайн і встановили рекорд за кількістю учнів. Як усе було, бачив кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Чотирикласники цього столичного ліцею оплесками вітають гостей і співробітників ДСНС Києва. У залі понад 100 учнів і майже 6 тисяч долучаються онлайн. Враховуючи реалії повномасштабної війни, рятувальники передусім розповідають, що потрібно робити, якщо помітили підозрілий предмет. Діти вчаться швидко. Перша правильна дія, коли бачимо вибухонебезпечний предмет. Рятувальники просять ліцеїстів ділитися здобутими знаннями із однолітками і з дорослими. Виявляється, серед цих дітей уже є ті, хто рятував життя. Щоправда, тваринці. Я з другом ходили біля озера. Ми побачили, як собака впала в озеро. Ми сказали папі, що ми підемо перевдягнемося, купатися. І ми витягли собаку. То ви спочатку все-таки пішли переодягатися, розмовляти з татом, а тільки потім врятували собаку, так? Головне, діти тепер точно знають номери телефону, які можуть врятувати життя. Пожежна 101, а 102 – це яка служба? Поліція. А 103? Пожежна, точніше, швидка допомога. Хто з вас може бути врятувати? На десерт уроку – екскурсія пожежною машиною. У маленьких киян переважно дорослі запитання. Скільки літрів вміщує авто, скільки кінських сил воно має, яка витрата палива і навіть скільки коштує ця техніка. Не минулося й без несподіваних питань. Скільки вже викликів було у Києві? Викликів кожного дня. За суботні там йшла десь чи коли? За усю історію десерту. І дійсно завальне питання. Якщо поряд ніяких людей нема, зв'язку нема і пожежників нема, що робити, якщо виникла пожежа? Скільки буває хибних викликів за день? Можливо, вам з другом немає що робити, і ви вирішили пожартувати, взяти свій гаджет і набрати телефон 101, і щоб викликати рятувальників, подивитися, як приїде червона машина з гарними хлопцями. Можливо, в цей самий випадок хтось буде потребувати реальної допомоги. А ваші пустощі, ваш непотрібний дзвінок забере оцей важливий час. Година інтерактиву від ДСНС, і ці діти, напевно, знатимуть елементарні правила безпеки життя. Подзвонити в 101, попередити людей. Не підходити до незнайомих речей, не робити різних там гадостей. Світовий рекорд із наймасовішого уроку безпеки встановлено – 5884 учасники. Дмитро Фурдак, Олександр Шиян, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.